впродовж життя кожен із нас залишає по собі не лише відкриття чи результати досягнень. Одним із найбільших спадків людини є гори сміття. Воно завантажує планету, спричиняє чимало проблем. Від власної засміченості землі до утворення полігонного газу, який є одним із парникових газів, що спричиняють зміни клімату на планеті. У розвинених країнах сміття давно навчилися використовувати із користю. Завдяки йому навіть будують нові острови. Не кажучи вже про використання сміття у якості опалювального матеріалу, що не шкодить довкіллю. В Україні ж сміття створює не можливості, а лише проблеми. Переважна більшість відходів в Україні складується на полігонах. Якщо на їх утримання виділяється недостатньо коштів, то наслідками є не лише сморід та небезпека займання, але й виділення токсичного газу, що несприятливо впливає на навколишнє середовище. Із такою проблемою вже зіткнулися у багатьох містах України. Серед них – Івано-Франківськ. Полігон побутових відходів – це є один із стратегічних об'єктів для міста Івано-Франківська, оскільки в разі його незадовільної роботи може наступити і екологічна катастрофа. Цей полігон необхідно певним чином утримувати, певним чином експлуатувати. І, звичайно, що міська влада, вона не є компетентна і в тому, яким чином найефективніше даний полігон використовувати, управляти даним полігоном. Комунальні підприємства, які займаються управлінням полігонами в Україні, не завжди володіють найкращою сучасною технікою та практикою поводження із такими відходами. Для необхідного рівня управління та утримання діючого полігону також потрібне належне фінансування. Ми зіткнулися так само із багатьма проблемами, які існують в місті Івано-Франківську на полігоні, власне, даному. І ці проблеми були різного характеру. Перша проблема – це розширення даного полігону. Друга проблема – це була, власне, система дегазації полігону, оскільки, по-перше, дуже велика кількість вуглекислого газу викидається кожного року в атмосферу. Ще одна така проблема для полігону Івано-Франківського – це те, що у нас немає електропостачання на полігоні. Отже, один, здавалося б, невеликий полігон, котрий збирає сміття окремо взятого міста, створює неймовірну кількість проблем для цього міста. Яким чином влада на місцях може вирішити ці проблеми?